Всім привіт. Привіт. Виїхали на річку Південний Буг. Сьогодні у нас в планах половити сома. Ну і карасика на фідер закинули. Зварили кашку, макуха, горох, перловка. Манка. І манка. Закормили місце. Ось там, в кувшинках. Ну і на донку закинули також. Дуже сильний вітер. Обіцяють дощ сьогодні. Пересипав макухою Виповська, щоб забрати лишню вологу, і завернув його в ПВА-пакет, щоб можна було закинути в воду, і він не розбився при закиді. Поки там риба приходить на прикорм, хоча не знаю, з таким вітром, чи вона буде клювати, хочу протестувати нові саморобні блешні. Ось така блешня подвійна на сома, шумова, 19 грам, назвав її швайка. Швайка на сома. Це новинка, ще поки не розловив. Є вже блешні, які розловлені. Приманка циклоп з прошлих років, теж шумова. Там вольфрам всередині кульки. Блешня Буг. В тяжкому варіанті 19 грам, дуже уловиста. І де вона? Блешня Кошмастер. 1,5-кілограмовим, кажись, судаком розловлено. Ось така є на тест з нових блешень. Типу канібальна блешня. Це вчора тільки зробив. І ось така з новинок. Це на судака. До речі, цю блешню я вже розловив трофейним судаком 2 кілограми. Десь майже місяць назад. Ідея полягає в тому, що потоки води, тут бачите, вона пустотіла. Тут ребра йдуть один на одну, находять. Потоки води роблять завихрення. І це дуже подобається судаку, ну і іншій рибі теж. Так, а зараз хочеться розловити нову блешню, швайку, на сома. Інші теж буду пробувати. Оцю теж хочу розловити сомом. Але в першу чергу це. До речі, кому цікаво, як я робив ці всі блешні, точні розміри і весь техпроцес, є в мене інший канал, посилання на нього залишу в описі. Чуть не обірвав. Йоха, не бувай. З нею скільки роботи, що це просто капець. Сама моя, напевно, одна із самих складних блешень. З приводу місця, де я рибалю, це вже говорив раніше, річка Південний Буг. Течія тече справа наліво. Тільки виходить, основна струя йде трохи далі. І вона завертається, і тут обратка йде. І це місце перспективне практично по всій рибі. Тут, я знаю, і жереха теж ловлять. У нас його дуже мало, але є.
щось є. На швайку. Підсаки немає. Фух. Сом. Сом взяв на ближню, на швайку. Класс. Сейчас я покажу Юльке сомика и відпустю. Я не знав, що суми кусаються, юханий бабай. Зуби маленькі, правда. Коротше, в рота краще не лізти. Так прижав, проколов пальця, представте собі. Хоча тут зуби шипи такі маленькі-маленькі, але, блін, неприємно. От тобі швайка. Клас. Давно я хотів сомика на свою саморобну ближню спіймати. Ось і є. Так, піду Юльки покажу. І відпустимо сомика. Два 800 кілограма. Сказав, трьошка. Щось сомик не хоче випускати чомусь. Треба було капустянку десь знайти. Хоча зараз по весні повинен виповзок взагалі бути в пріоритеті. Він мене на блешні клює, а черв'яка не хоче. А Юлька вже швайку взяла. Ти обережно, там бачу на проводах. Там дивіться, такий жмуток цих, як його, пружин. На високовольтних проводах.
До речі, відео, як зробити таку снасть на Сома, в прошлому році показував. Посилання, кому цікаво, залишу. Зачепився вже. Гачки гострющі. Снасті вже більше року. До сих пір гостроту держать, то що треба. Також роблю такі на продаж, кому цікаво. Ось такий подаруночок для Сома. Тепер треба почекати, поки вітер трохи утихомириться та й закинути. Так, а ну я спробую в праву сторону кинути, туди більш до проводів. Ось так, добре полетіло. Що тут, Юлька? Цибало щось? Ні, нічого не було. Так і нічого? Ні, вітер прикрутився, але кльову так і нема. Уже смеркалось, вітерець щух. Не клює, Юля каже, ні донка, ні фідер. Ну що, почекаємо. Зараз якраз саме така пора виходу Сома. Час зараз Сом і по дню і повинен добре клювати. А я загорівся цією рибалкою на Сома, на Блешні, це капець. Там щука відпочиває по покльовках. Класні в нього покльовочки у цього Сома. Ну що, Юль, тоді далі тут пробуй, да? Я піду далі пошукати Сома. Так, тільки дивись, був вже темний. Обережно. Та що там? Що думаєш, крокодили повилазили? А хто його знає? Піду я ще з хвилин 10 покидаю. Давайте додому будемо збиратися. Та що давай почекаємо, хоч півгодинки, годинку. Може почне клюв. Дуже сильний тиск сьогодні, дивився по прогнозу, дуже сильний тиск впав. Пробував кормушку іншу кашу додати магазину. Не із дешевих теж мовчить риба. Кормушки інші ставив безрезультатно. Якщо у риби нема настрою, то що ти поробиш? Так, ну що, попробуємо ще разок того Сома піймати. Побачимо, як на вечір він. На Блешню я маю на увазі. Ну, думаю, Сом. То і по дню він дуже погано бачить цю Блешню. Він більше по самої грі, по боковою лінією определяє цю приманку. І по шуму. Вона шумяща. Чули цей джбульк? Оце так Блешня це робить. Я оце перший раз як робив закиди цією Блешнею, і цей джбульк був, я зразу зрозумів, все, це воно. Це на Сома топ буде. У нас, до речі, Сома ще ловлять на Касмастер. До 20 грам. Доволі популярний вид ловлі. Квітень, травень. В цьому році тепло прийшло раніше, так що думаю, що тижня два Сом поклює. І потім його спіймати на Блешню буде важко. Є.
Є ще один сомик. На паузі взяв. На падінні. Бачите, можна і по темну ловити сомів. Клас. Це реальний кайф ловити сомів на саморобній блешні. Це щось. Швайка в дії. Подбородком прижав, бачите? Що, Юля, страшно? А що ж? Там такі щуряки лазять коло мене. Це так само сьогодні, да? Андатри, блін. Може то андатри? Ти тільки пішов на донку. Виключу, почекай, ліхтарик виключу. На донку була покльовочка, невеличка. Та ти що, на яку, на сома? І на ту, а потім на сома було теж, дві потяжки, і все. І тишина вже все повніша. І все, і тишина. А я сома ще одного спіймав. На весну? Да. Прикольно. Маленький грам десь 300-400. Нічого собі, клас. Да, клюнув ще один. На паузі. Вже почти на дно приземлилась блешня і хлобись її. Що, Павлічик, збираємося додому? Та да. Який сенс сидіти, якщо воно, бач, донки мовчить. Та да. Блешня працює, а донки мовчать. Ну, ти, щоб сьогодні взяли, але ж одна блешня тільки була, тестова. Ну так. Да. Ти зробиш, ти вже? Да, я зроблю вже пару штук собі. Та й вийде, попробуй на це саме місце, так? Да? Ну, уходимо. Та хватає місць. Там напроти цей, там де я раніше сома ловив, теж на силікон. Є місць, я знаю. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. Пока-пока. Може, клюне? Два ще 10 хвилин почекаю. Юля каже ні. Хоче додому вже. Ще порибалим. Ще тільки починається рибалка. Да, це у нас, до речі, перша рибалка на сома. Тільки відкриття сезону. Який він як розклюв. Ні, мовчить, бачите, сьогодні донки прям. Погода. То холодно, то дощ, то вітер, то сонце. Це да. Все за один день було. Ні, сніга не було. До речі, обіцяють. Бачила прогноз? Та да. Так, все, всі, ну, пока. Ну що, витягуємо?